Наявність аптечки обов'язкова при подорожах, у школах та садочках, а особливо в автомобілях. Наявність автомобільної аптечки – обов'язкова умова для водіння машиною. То чи знають водії, що саме вона повинна містити, та чи доводилося їм вже нею користуватися? Всякі! Всі медикаменти мають бути. Які найосновніші? Ну, я вам серйозно казав. Жовті мають бути, слухайте. Потім головної боті. Потім проти серця, слухайте. Всякі. Хочете аптечку бачити? Ні. Слава Богу. Ну, є нова упакована німецька. Ні. Я не відкриваю ще. Вона упакована німецька з Німеччини. А чи вдавалось вам вже використовувати за свою практику водіння? Ні. В одній з аптек міста нам розповіли, які саме засоби повинні міститися в аптечці водія, та зазначили, що укомплектована медаптечка обійдеться покупцеві від 180 до 280 гривень. Стандарт аптечки, і в нього входять деякі препарати, які загальновідомі, і які потрібно знати не тільки водієві, а й його сім'ї. Там валідол має бути, то є препарат для того, щоб зняти якісь симптоми, такі незначні симптоми серцевої недостатності. Бинт, вата, марля, перманганат калію як антисептичний препарат. Обезболюючий обов'язково анальгін, препарат для зняття температури незначної, якщо є якісь такі симптоми. Окрім відповідного пакунку в авто, аптечкою повинні володіти також у закладах освіти. Що саме там повинно міститися, розказала пані Мар'яна. В основному діти, вчителька. Для дітей в основному що має бути? Діти побігли, впали, значить обов'язково перекис, обов'язково брилянтовий зелений, в пластирі, що ще там може бути якась мазь антисептична, щоб надати першу допомогу. Нашатирний спирт, ясно, валідол, корвалол, якщо вчительці вже зовсім стало погано від того, що робиться у класі. Аптечки вдома також мають свій особливий склад. Вдома ясно, що у кожного є свої захворювання, хронічні, є препарати, які користуються часто, і мама, і залежить від того, хто є – діти, дорослі, від того ще залежить. Обізнаними про список обов'язкових лікарських засобів повинні бути не лише водії та освітяни. Кожен свідомий громадянин повинен знати склад аптечки для первинної допомоги. Для машини джгут має бути, вата, бінт обов'язково. Таблетки, мабуть, цитрамон, анальгін, щось обов'язково водний, перекись водна обов'язково має бути, зеленка, йод, мабуть. Таблетки, навірно, сердечні, каплі, зеленка, йод, бінт. Теж має бути бінт, вата, зеленка, бальзам помастити собі під носом, виски, а ще й кое-що таке, ну, не кажучи. То же саме, жгут має бути для перев'язки рани кровоостанавлюючі. Ванночка, глазок промити, борна кислота. Тож укомплектовуйте аптечку правильно та дбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.